Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні 26 квітня 2024 року. Моє ім'я Сергій Ходаченко. Зараз я вам покажу, що ми робимо. Ми маємо заказ і продовжуємо його виконувати з України. Це Тайфун Про Ультра 20 кг солодкої вати кожну годину і формувальник до нього Малдо Про Ультра. Також ми маємо заказ з нашого постійного клієнта з Індонезії, який заказав Тайфун Малдер, формовщик, формувальник Про Ультра. Раніше він покупав Тайфун Про Міні 12 кг кожну годину солодкої вати. Зараз я покажу, що ми робимо. Ми отримали деталі після гібки та лазерної різки. Це захист для ножів формувальника і це тримач для солодкої вати. Це два набори для двох формувальників Про Ультра. Також ми вже зібрали головну частину Тайфуна Про Ультра. Це боковини Тайфуна та Тайфуна формувальника. Це також для Тайфуна Про Ультра. Це стол і основання. Це улавлювач солодковати. Це для формувальника. Також ми зробили це. Мотор-редуктори. І для України це яскрава конвейерна лента. Це вал підтримки для конвейерної ленти. Це ножі для формувальника. В общем, як ви поняли, процес йде. Наступна неділя, я думаю, четвер-п'ятниця ми будемо тестувати це обладнання. До зустрічі. Якщо ви хочете задати якийсь питання якесь, пишіть на мій WhatsApp під цьому відео. Ілі ви хочете, наприклад, увидіти ціни, прайс, також пишіть на мій WhatsApp під цим відео. See you again, bye-bye, до зустрічі.